Близько 35 тисяч фахівців IT-галузі приїхали на Закарпаття з початку війни. Частина з них залишається в регіоні та розпочинає працювати тут. IT-індустрія, вона є надприбутковою, дуже рентабельною, а враховуючи, що Закарпаття на сьогодні є таким міцним тилом, і тут перебуває більше 380 тисяч переселенців, я поставив перед собою завдання, в першу чергу, перезапустити економіку, внутрішню економіку регіону. І IT-індустрія в даному випадку – це є той перший крок, з якого ми починаємо сьогодні роботу. На зустрічі керівництва області та представників сфери IT обговорили ряд питань, що хвилюють айтівців та подальшу співпрацю. Ми сьогодні обрали попередню асоціацію IT, айтішників Закарпаття, які будуть комунікувати з усіма айтішниками тут на території області і будуть представляти їхні інтереси. А також ми сьогодні визначили, що нам необхідно мати якесь приміщення, де представники IT-індустрії, будуть IT-спільноти, будуть приїжджати, де ми будемо обмінюватися різними думками і надалі говорити про нашу комунікацію і співпрацю. Закарпаття готове надати можливості та умови для комфортної і безпечної роботи IT-компаній. Це великий економічний поштовх для регіону. Також на Закарпатті запустять IT-кластер. Ми вирішили визначити таких десятку-дванадцятку таких людей, які будуть представляти весь цей бомонд айтішний на Закарпатті. Ми цінуємо кожного з них, ми раді, що вони тут, ми готові їм пропонувати 5 таких основних напрямків. Це спільнота, це житло, це офіс, це безпека, інфраструктура і рухатися в цьому напрямку. Наразі ведуть перемовини з багатьма українськими IT-компаніями. Вони висловлюють бажання перенести свої потужності на території області. Тому кількість IT-компаній буде збільшуватись.